Шановні друзі, доброго ранку. Триває 22-га доба спротиву України проти російської агресії. Протягом доби стан положення та характер дій противника і наших Збройних сил принципово не змінилися. Але є кілька досягнень з боку Збройних сил України. Перше. Наші війська знищили командний пункт одної з армій Російської Федерації. Це величезне військове досягнення. Це, можливо, означає загибель декількох генералів і відповідну паузу в і дезорганізацію введення противникам бойових дій. А також протягом доби традиційно показали себе з найкращого боку наші повітряні сили. Загалом знищено 10 повітряних силі, щонайменше 5 літаків, 2 вертольота, один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня і декілька крилатих ракет. Ворог, розуміючи, що він не може отримати перемогу ані в повітрі, а на землі, вдається до традиційних своїх засобів ведення війни. Перше – це руйнування цивільних об'єктів і терор мирного населення. Так, як ми з вами бачили вчора в Маріуполі, де накрили міста-сховищ громадян з дітьми. Втрати зараз уточнюються, але цей міжнародний злочин викликав вже величезний резонанс в світі. І зараз світове співтовариство надасть свою відповідну реакцію і вживе, я сподіваюся, певних заходів. І друге – це потужні інформаційно-психологічні операції, новою темою яких стала нібито спекуляція, нібито на тому, що Україна відмовляється або програє на перемовинах. Я хочу вам нагадати, що принципова позиція президента України залишається в тому, і полягає в тому, з його слів, які він надав в численних інтерв'ю і офіційних заявах, що Україна має бути визнана в міжнародних кордонах станом на 91-й рік. Це перше. Друге, все, про що ми домовимося, має бути краще, ніж до війни, тому що навіщо тоді були жертви українського народу. Тож, вам нема про що хвилюватися. Ми піклуємося тут і про державу, і про народ, тому що ми є з вами, держава і народ, і ніколи, прописом ніколи, не здамо наших національних інтересів. Слідкуйте за нашими повідомленнями, все буде добре і все буде Україна.